атаку, да, и нажимать еще, скажем, мы хоть его вернули. И вот цей момент, да, 0-5, питания немає, але вони хотіли виграти. І оце бажання духу, да, цього бажання виграти, бути кращим на полі, тому що поважає тільки сильні. І от якраз досвід от цього бажання, досвідом його не потрібно. Але було б гірше, щоб, ну, як на мене, ми ставили і відбувалися два тайма, що вдома, що на виїзді. Ми старалися грати проти сильної команди. Але якраз от, оцей досвід, ще раз говорю, ситуації, контролювати ситуацію, якраз на футбольному полі. Тому що ми можемо говорити, підводити команду, тактично, теоретично, ставити план на гру, але все рівно футболісти ще на футбольному полі, вони виконують завдання, які ми ставили. І якраз оцей досвід, де потрібно було переключити з пресингу, особливо в першому таймі, бо ми ставили завдання забити м'яч швидкий, і потім грати вже більш так гарантіло, як раз пам'ятаєте. 35 хвилин було дуже такого інтенсивного футболу. Ну, коли пропустили цей м'яч, звичайно, трошечки він вибив нас ходив. Дякую за вашу роботу в Федерації України. Дуже у вас розвивався повністю. Ми збираєтеся далі шукати можливість для вас. По крайній мірі, це цікава робота, почесна робота. Знаєте, контракт закінчується 1 грудня. З керівництвом ми не зустрічалися ще, але серед у нас є зустріч. І зустрічся, будемо спілкуватися, аналізувати, що, як зроблено, яка перспектива на даному. А от скажіть, ви, є ли вообще какие-то замечания к организации? Все ли сделала федерация, чтобы молодежка пробилась на чемпионат Европы в Чехии? Звичайно, хотів би подякувати Федерації футболу України, тому що працює дуже багато людей на всій рівні. Звичайно, були моменти, де хотів би більше організації в плані системності, те, що ми говоримо, та системність, вона дає результат. Але, по крайній мірі, дуже важливо, що в кінці ми знаходили точні дотику того, що потрібно працювати на результат. І ми розуміємо, що в який час зараз готувалася збірна, непростий час, хоча всі кажуть, от зараз час такий. Мені здається, що якраз професіонал ми маємо працювати. Не говорити, от там важко, важко, але все рівно наступить мирне життя і все рівно наша гра, наш футбол буде розвиватися в тому напрямку, в якому має розвиватися країна в плані футболу, який ми маємо показувати для